Харківський підшипниковий завод взяв участь у міжнародній виставці «Агро-2018». Цьогоріч Харп представив новинки – суперзахищені підшипники з інноваційним ущільнювачем та вже традиційні підшипники комбайнової групи. Подшипники с инновационным уплотнением К-19, вот представлено это уплотнение и подшипниковая группа подшипников, которую мы выпускаем. Также мы на сегодняшний момент представляем нашу традиционную комбайновую группу, так называемую втулочно-гаечную группу, корпусные подшипники, ступичные. Чимало відвідувачів агро зацікавила новинка, яку представив Харп, зауважує Віталій Бугров. Больше всего интересуются необслуживаемыми подшипниками с К-19 уплотнением. И в основном UC-группа – это вот продукт, который был сделан нашим предприятием специально для европейского рынка. То есть я так понимаю, что на сегодняшний момент Украина вступает где-то близко на пути к настоящей Европе. И, естественно, у нас есть потребность именно в этой группе подшипников. Харківський підшипниковий завод – це вже відомий бренд, компанія з багаторічним досвідом та гарною якістю. Тому продукція Харпу популярна серед українських покупців та за кордоном. Із Баку приїхали. Харків підшипники там є тут різні. Зараз ми координати візьмемо, підшипники нам потрібно буде. Товари всі якісні. Цьогоріч Харп планує показати свою продукцію на майже 30 виставках різного рівня, повідомив Віталій Бугров. За його словами, вже за кілька місяців компанія показуватиме свою продукцію у різних країнах Європи. Польща, Чехія, то, що пам'ятаю, Словакія, можливо, будемо участвувати в сербській виставці, в основному європейській, звісно. Турція, август-сентябрь, дуже цікавий ринок, дуже ємкий. Достаточно большой объем там сельскохозяйственной техники, как раз продукция, которую мы производим, она больше ориентирована на сельскохозяйственную технику.